Про вибухи в Джанкої вчора про це увесь день говорили, але сьогодні ГУР вже назвали підсмажену техніку росіян. Внаслідок удару по військовому аеродрому Джанкої було знищено або критично пошкоджено низку засобів протиповітряної оборони росіян. Також вражено пункт управління ППО. Про це повідомляю з посиланням на головне управління розвідки Міноборони. У Телеграм вже офіційна інформація. І як зазначає розвідка, внаслідок успішної операції українських військ 17 квітня на військовому аеродромі міста Джанкої у Криму знищено або критично пошкоджено 4 пускові установки ЗРК С-400, 3 радіолокаційні станції, пункт управління засобами ППО, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». І ГУР додає, що кількість уражених або знищених об'єктів авіації ворога та чисельність втрат серед особового складу російської окупаційної армії уточнюється. Я ж нагадаю, дійсно, що в ніч на 17 квітня у Джанкої на півночі Криму пролунали вибухи. І у мережі повідомляли, що у районі військового аеродрому спалахнула потужна пожежа. Пізніше з'явилося фото із супутника, ви всі їх бачили, який зафіксував 6 осередків пожеж. І президент України Володимир Зеленський тоді підтвердив удар по Джанкою. Він подякував, зокрема, і головкому Збройних сил України Олександру Сирському за організацію операції. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас рада бачити і слава Україні. Героям слава, вітаю. Пане Олександре, розпочнемо ми з вами із авіації. Ми з нетерпінням чекаємо F-16, але хотілося з вами поговорити про американські штурмовики А-10 Thunderbolt, тому що є повідомлення про те, що повітряні сили США вирішили позбутися цих штурмовиків А-10 Thunderbolt 2 і могли б передати ці літаки Україні. Однак, за словами високопоставленого представника Пентагону, наша країна нібито не зацікавлена в цій техніці. Про це пише видання Defense One. Водночас старший науковий співробітник Гудзонівського інституту Люк Кофі каже наступне, процитую. Я не підтримую ідею про те, що штурмовики ось ці не будуть ефективними на полі бою в Україні, тому що цей літак був буквально створений для знищення російської, точніше радянської, та російської бронетехніки. І ми розуміємо, що так, він трохи застарів, але ж, до прикладу, ті ж самі Атакамс, Хаймерс так само, проте ми від них не відмовляємося. Невже ми могли б зіштовхнутися з великими проблемами в обслуговуванні цього літака? І чи погоджуєтеся ви, зокрема, з думкою про те, що нібито Україна могла бути не зацікавлена в цих літаках? 50 на 50. Чому? Тому що в минулому році тоді ще не головнокомандуючий генерал Олександр Сирський говорив про необхідність того, що силам оборони України потрібна штурмова авіація, безпосередньо це Thunderbolt А-10. І саме цю модель він назвав. Інший момент полягає ось у чому. А-10 – це дозвуковий літак штурмовий. Штурмова авіація, яка використовується в ближній зоні по лінії боєзіткнення. Отже, якщо ми говоримо про виконання такого функціоналу, то в радянській номенклатурі є аналог Су-25. Це штурмовик, який виконує практично такий ж самий функціонал, плюс-мінус, відповідно, за характеристиками, за можливостями, тобто вони між собою відрізняються, але він також дуже непоганий. Але нюанс. Багато можуть говорити експерти там з США, які собі в кондиціонованих кабінетах сидять та щось собі там набирають на своїх лаптопах. Але коли вони знаходяться по лінії боєзіткнення, де присутня ешелонована ППО супротивника, то там якраз штурмовики, вони не відіграють якоїсь критичної ролі. Тільки тому, що вони знищуються на підльоті компоненту або середнього радіусу дії, або компоненту великого радіусу дії, або навіть малого радіусу дії засобом протиповітряної оборони. Тому штурмова авіація, так, вона дійсно дуже корисна і вона важлива, коли ми говоримо про загальні військові операції. Але вона важлива тоді, коли відбувається процес придушення та знищення, нівелювання ефективності ешелонованої ППО супротивника. На сьогодні ми по зоні бойових дій через те, що маємо відповідні затримки з постачанням усієї відповідної номенклатури від наших міжнародних партнерів, не можемо повністю придушити російську ешелоновану ППО в зоні бойових дій.